так, мої хорошенькі, добрий день. Добрий день, добрий день. Не кажуть включені камери. Ми говоримо добрий день. Лапочка, тут жирбульки. Дивіться, от ці льодочки роблять. Багато пише, куча обрізки. Дівочки, мальчики, це не обрізки. Красна мисочка, два зайчика, два рибулечка. Три булечки, от дві булечки. Помідор куди? Дивіться, це отака рибка, різана долечками. Бачите, отака. Це не в коїм случаї, любий кусочок мій оцю я вам перемалюю. Це колись на колбасу мама так м'ясо різала такими дольками і фарширувала. Відеречко ми робимо 480 грам, воно стоїть 450 гривень. Ні, ну зараз ми звісимо все. Поки налажуємо, потім звісимо і закриємо. А то багато пишуть, хочемо обрізки. Ні, це не обрізки, ні в коїм случаї. Любий кусочок, який ми беремо, зараз поставлю вам на вісі, дивіться, так. Відеречко має 10 грам, вирісу знайти до мене. От дивіться, 495, зараз ми так робимо, от. От таке веде, 515 грам стоїть 415 гривень. 480 грам, тут іде рибу. 50 гривень. А, 450 гривень, так, і що у нас? 415. 15? Так. Дивіться, бачите ось долечки, щоб ви не хвилювалися, це різане долечками філі. Дуже, дуже, дуже вкусне.